Ми хочемо, щоб ті люди, які вже мають успіх і вже мають практичне розуміння, як це робити, поділилися з тими, хто або зараз на стадії роздумів, чи треба, чи не треба, або все-таки прийняли рішення і спільно це зробили. Це буде тривати 2 дні. Перший день ми проводимо у форматі діалогу з експертами, а другий день ми поїздимо по Хмельницькій області, побачимо ті об'єкти, які вже втілені в життя. Обов'язковим є також реєстрація учасників, її можна знайти на нашому сайті.